Галина Садловська, яка мешкає на вулиці Перемоги в Доброгорщі, показує тріснутий фундамент своєї хати, кахлі, штукатурку, які облітають, каже, від курсування цією дорогою важких фур. Подивіться, що робиться. Діти бояться в хаті бути, дорожать все, вибігають на вулицю, кажуть, бабушка, хата завалиться. А що бабушка зробить? Олександр Сарафін показує, як укріпив хату своїх тестя й тещі 6 бетонними опорами. Все дрожить, холодильник пригає, на столі все пригає. Якби не ці опори, то ми вже б сплили встав. Скажеться на руйнації оселі і Ніна Мазур. Проходять вантажівки, які 36-40 тонн. Кожен день по 7 машин, те, що я бачу. Фронтон в нас падає повністю. Погреб тріс, хата дала теж тріщину. Можна зробити ту дорогу в об'їзд, щоб тільки не проходили ці великі вантажівки через наше ріднє село. Представник компанії, орендаря частини земельних паїв у Доброгорщі Олег Клепач з приводу руйнації сільських помешкань каже. Ніхто не знає, коли вони почали руйнуватися. Не може машина сьогодні бути завантажена свиньми на 60 тонн. Це є центральна дорога, якою користуються 3 компанії, 3 агрофірми і плюс будь-хто може їхати по цій дорозі. Та додає. Кожного року наша компанія робить ямочний ремонт. Кожного року проводить грейдерування цих доріг. Крім нашої компанії, ніхто не опікується цією дорогою. І ми будемо по фінансових можливостях це продовжувати робити. Гвардійський сільський голова Іван Возборський говорить, коли дорогу відремонтують, будинки так не вібруватимуть. Ямкові за гроші громади, а потім залучаються державні кошти, тому що ця дорога вбита в проєкт облаштування, яка має закільцювати від Климкові до Галетинець, і це тут має бути асфальт. Дорогу, яка проходить через Доброгорщу, планують ремонтувати, підтвердить начальник відділу обласної служби автодоріг Михайло Литовчук. Державною програмою «Велике будівництво» на поточний рік передбачається виконати обсяги робіт по поточному середньому ремонту на загальну суму 366,6 мільйона гривень. Ми повинні відремонтувати за ці вказані кошти 73 кілометра доріг. Передбачено автодорога М-12 Ружична через Жучківці загальною протяжністю 5 кілометрів. Проведений тендер уже на 3 кілометри загальною сумою 13,5 мільйона гривень. Якщо будуть додаткові кошти, буде завершено в цьому році ще 1,5 кілометра доріг на загальну суму 7 мільйонів 600 гривень. Це буде якраз 21 мільйон, який ми передбачаємо виконати обсяги робіт по поточному середньому ремонту автодороги М-12 Ружична через Жучківці. Як довго простоїть новий асфальт, яким їздитимуть фури, сільський голова каже, не знає, бо розв'язання цієї проблеми не бачить. Вагових не стоїть на кожному селі населеному пункті. Ми не можемо контролювати, що це там 40 тонн, які їдуть, чи 60 тонн, чи 20 тонн. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.